Отож, як і обіцяли, повертаємося до студії для того, аби дізнатися більше і розповісти про те, хто ж такі бьордвочери. Про цікаве захоплення спостереженням за птахами нам сьогодні розповість Юлія Грицюк. Доброго ранку. Доброго ранку. Отож, хто такі бьордвочери? Чим вони відрізняються від орнітологів? Це професія, це хобі? Так, це хобі, це люди, які спостерігають за птахами, і дуже важливо, не наносячи їм шкоди. Це можна бути фотографування, можна дивитися в бінокль, можна власними очима. Без допоміжних засобів дуже тяжко щось побачити, особливо дрібних птахів. Захоплення полягає в тому, що ви не лише спостерігаєте за ними, а відкриваєте, можливо, якісь нові види. Або ж розповідаєте про ті види, які навіть невідомо, що вони є на Волині, десь там існують в окремих регіонах, а ви їх фотографуєте, а потім розповідаєте щось. Так. На Волині, насправді, дуже мало бьордвочерів, у нас тільки декілька людей, але це такий рух розвивається по Україні. Ми намагаємося спостерігати за кожною пташкою, починаючи від горобця, але може бути і дуже якісь рідкісні. От, наприклад, в неділю в цю я бачила одну з найрідкісніших пташок України – очеретянку прутку. І про те, звичайно, в інтернеті написала, і всі такі «Вау!». Але дивіться, ви йдете свідомо спостерігати за якоюсь конкретною пташкою? Чи чекаєте, що випаде, те випаде? Так. Можуть бути різні варіанти. От конкретно в неділю я ходила шукати саме цю пташку, бо я приблизно вже знала, де вона є. Але бувають, от йдеш, береш з собою фотоапарат, і вже хто тобі потрапить до об'єктиву, тому і радіємо. Кожен вид цікавий по-своєму. А де ці досліди проводите? Це потрібно бути у парках, на вулицях міста Луцька? Чи, можливо, їздите до якихось природоохоронних заповідників? Так, зовсім різні варіанти. Нашому парку центральному Лесі Українки досить цікаво спостерігати за птахами. Їх там багато і мало хто знає, що там є досить унікальні види. Наприклад, найменша пташка України – золотомушка жовточуба. Ось, є так. Може бути, по Волинській області їздимо, і там особливо на Прип'яті багато цікавих видів. Їздимо в ближні області, де можна за день, там Рівненську область. Також була за кордоном, і так виходило, що і поєднувала спостереження за архітектурою, за тим, що як живуть люди за кордоном, і за птахами. Так, за птахами підглядали. У вашому досвіді скільки вже є птахів? Близько 120 видів. Це за півтора року, що я займаюся. Які найбільше запам'яталися? Самі такі унікальні, які занесені в Червону книгу, ще також, крім цієї очеретянки, синиця біла, яка живе практично тільки в декількох селах Волинської області, це в селі Сваловичі, унікальному нашому, дуже така цікава. От, може бути пташка якась не дуже рідкісна, але яка я дуже люблю, я завжди розказую про свого улюбленого повзика, який вміє ходити по деревах вниз головою. Юль, а ці птахи, звідки ви про них так багато знаєте? У вас є відповідна освіта? Чи це просто за півтора року досліджень ви так добре орієнтуєтесь, де є хто? Я за освітою географ, але я працюю в природоохоронній установі Ківерцівський національний природний парк Цуманська пуща. І так склалося і збіг обставин, і по суті професії якось так поєдналося, що прийшла до цього бердвочингу. Ось також дуже важливо мати фотоапарат чи бінокль. І розвивається кожен день якісь нові знання, бо цікаво, бо хочеться дізнаватися, читаєш, дивись. Із просторів інтернету я дізналася, що є бьордвочери, а є бьордери. Так. Яка між ними різниця? Бьордери – це вже дуже круті бьордвочери, вже які хоча б 200 видів побачили, і які можуть там… Хоча б 200? Хоча б 200, так. Ну, в Україні максимум можна побачити до 400, але не знаю такої людини. Я знаю таких людей, які понад 300 бачили в Україні. Це вже з такими дуже-дуже рідкісними видами, які вже поїздили майже по всій країні, там особливо в степах, на морях були, що там залітають деякі види птахів. А от бьордери ще мають бути вже дуже такими обізнаними, що вже може трошки десь по пір'ях відрізняють пташок, по гніздах. Тобто знань у них, в принципі, трішки більше. Знаєте, ми говоримо, я думаю, що ми продовжимо нашу розмову після того, як покажемо світлини тих птахів, які вам вдалося зафіксувати на свій фотоапарат. Дивимося.
переглянула я світлини і зрозуміла, що ластівки не побачила. А ще зрозуміла, що Юля дуже багато часу проводить, щоб сфотографувати цих птахів. І ось мені здається, що можна порівняти це з такою рибалкою, тому що тихе полювання, довго чоловіки проводять на водомі, щоб зловити, потім фотографуються з цим всім. От у вас щось таке подібне? Так, один вид, де я хотіла десь півтора року побачити, не такий рідкісний, називається кобилочка солов'їна. Кобилочка. Вона співає так, як ніби електрика тріщить, от в очеретах живе. Я не могла сфотографувати її. Аж поки не зайшла в болота по коліна, і тоді мені вдалося її сфотографувати. Дійсно, як і рибалка, і треба буває і чоботи взути, і 15 кілометрів пройти. Через такі нетрі, ну, буває, що дуже довго приходиться ходити, далекі відстані долати. Це, по суті, як і різновид туризму. Бо от в Сполучених Штатах Америки це дуже великі кошти приносить саме бірдвотчинг, як туризм, як люди подорожують. Тобто заради вони якогось супроводжують когось? Ні. Люди тратять гроші на те, щоб шукати пташок по всій там Америці, по всіх Штатах. Скажіть, будь ласка, це дешеве чи дороге задоволення? Тому що, я так розумію, треба мати бінокль найперше і фотоапарат. Можна без бінокля. Чоботи. Чоботи. Познамкою. Треба бути досить так польовий мати виряд одягу. І зараз там важливо, щоб комарі не з'їли. І замаскуватися. Одна справа, якщо у вас є конкретна ціль, ви перелистали якісь дослідження, книги, подивилися характерні риси. Інша справа, якщо ви побачили якусь пташку, сфотографували, але уявлення не маєте, що це таке. Може тоді бути на допомогу приходять інші бірдвочери, чи як шукаєте, що є це за вид? Є, в першу чергу, визначники. Це, по суті, книжка, треба було взяти, де описані всі птахи, як вони виглядають, бо може бути схожі птахи настільки, десь там 3-4 види, що тільки по голосу відрізняються, або по якійсь пір'їні, так, чи кольору ніг, ну, наприклад. І так вони дуже схожі, але є, звичайно, якісь, ну, можуть бути і орнітологи, що вже більш досвідчені, і коли не розумієш точно, кого ти бачиш, то якщо є фотографія, то обов'язково допомагають. Краще робити це наодинці? Птахи не люблять, щоб їх сильно турбували. І коли у вас багато людей, то тільки такі птахи, що звикли постійно до людей, будуть сидіти і вам позувати на камеру. А так бажано по одному, ну можна двох, так тихенько рухатись, щоб чим поменше їх лякати. В основі, після того, як ти все сфотографуєш, побачиш, чи можливо це якусь наукову роботу написати з цього, чи для чого це взагалі? Так. Тому що якби ці птахи всі є досліджені. Вони ніби і досліджені, але дані кожен раз щось ми дійсно бачимо у своїй роботі в національному парку, дані, які збирають я з колегами, які теж бірдвотчери, ми передаємо науковому відділі, ми час від часу фіксуємо вид, занесений в Червону книгу України. І ці дані передаємо науковцям, хто дійсно, ну, тобто професійно займається. Так, ми обов'язково намагаємося, щоб не пропала ця робота. Між бьордвочерами, бьордерами є якісь змагання? Так. Як це відбувається? Хто більше полює, фотографує, не полює? Так, фотографує. Найбільше кожен бьордвочер хоче побачити чим більше видів. Але є змагання такі, які називаються «Великий рік». Воно пішло, знову ж таки, з Сполучених Штатів, навіть фільм є такий дуже крутий про бірдвотчинг «Великий рік», коли за рік ти намагаєшся побачити, почути, сфотографувати якнайбільшу кількість птахів. Там багато на довіру, що може навіть бути, люди кажуть, що я бачив, але нема фотографії. А може бути і великий день, що за день найбільшу кількість птахів. Це може бути і командні змагання, і одиночні змагання. Варіантів дуже багато, але вже в Україну вони прийшли. Я ще особисто участі не брала, не можу як наважитися. Ну, я думаю, можливо, десь на наступний рік вже піду на такі змагання. Чи доводилось тобі фотографувати у якихось важкодоступних місцях? Можливо, ставались якісь трабли, чи так задивилась на пташку, що вступила в калюжу, чи ще щось таке? Все було. Часто, ну, мені подобається на болотах фотографувати. Я не знаю, так
Не скажеш по мені, що я люблю по болоту ходити, але дійсно люблю. Ось, і може бути так, що і чоботи води набереш, і можна так сильно втомитися. Ну, було таке, що від собак тікала декілька разів, десь там ходила близько до осель, і собаки були не прив'язані, вони за мною бігли. От, і через паркан перестрибала, і, ну, і в боброву нору ногою. От, ну, але нічого, таких травм, слава Богу, немає. Є справді круті світлини. Що такий відпочинок дає особисто вам? Це спокій, ну, я собі так уявляю. Але й не лише. Тут не можна сісти і сидіти чекати, поки пташка якась прилетить. Так, ну, не геть спокій, так. Не геть такий спокій. Я люблю, як з пташками ніби як спілкуюся. Я можу до них говорити і своєю мовою, а можу, є такий засіб включати звуки птахів. І багато який вид на ці звуки реагує. Ого. Ти таким користуєшся? Так, то всі користуються бірдвочери, тобто включаєш звук і вони заманюються на тебе, вони до тебе ближче підлітають. От, може, ну, так може тривати, не знаю, хвилин 15 можна з пташкою так, гратися. Так. Переважно це птахи захищають свою територію, вони показують, що я тут господар, чого це хтось, якийсь інший зяблик співає, а не я. Ну, тут вони так. Але мені подобається, подобається пізнавати про них більше, бо мені хочеться їх охороняти, якимось чином їм допомагати. Дуже близько підійти можна до них? Ось якась мінімальна відстань. Наприклад, їжею заманити. Так, може бути, що на руку можуть сісти. Ну, мені практично вдалося, це треба підкормлювати. Дійсно, от взимку біля годівниці, якщо добре постояти певний час, на руку насипати якоїсь насіннячка, то можуть і синиці, і ті самі повзики можуть сісти на руку. Таке буває. Що ж, дякуємо, Юлі, за те, що прийшли сьогодні до нашої студії, розповіли про таке цікаве захоплення. Я не знаю, можливо, цими вихідними ми з Богданою десь на теренах Волині, по лісах, хоча б з телефонами будемо ходити і стежити, ловити якісь цікаві види пташок, я не знаю, але будемо обов'язково спостерігати за вами. Беріть участь у конкурсах, приходьте, розповідайте, нам справді буде цікаво почути.